По-перше, тут потрібно розділяти два етапи. Перший етап. Ми, в принципі, змінили час безпосередньо комендантської години. Від сьогодні він розпочинається з 19.00 і закінчиться о 7 годині ранку наступного дня. Якщо ми говоримо про 24 серпня, то у нас дійсно відповідно комендантська година розпочнеться 23 о 19 і завершиться о 7 годині ранку 25 числа. Це пов'язано дійсно з цією інформацією, яку ми отримаємо від наших спецслужб, від наших військових щодо можливих безпосередньо провокацій. Тому дійсно найвищим політичним відповідно керівництвом нашої держави було прийнято рішення щодо заборони будь-яких масових акцій, там святкувань тощо. Я знаю, на який це відповідно період часу, однак поки що ми комунікуємо, що вона змінена до особливих розпоряджень. Ми про це обов'язково прокомунікуємо. У нас ці загрози з 24 лютого йдуть, і місто Харків, напевно, найбільше потерпає від російської агресії. Наразі у нас найбільша кількість ракет влучає, дійсно наше ПВО значну кількість ракет збиває, однак все одно частина їх долітає до таких цілей умовних, як житлові будинки, як парки, сквери, як лікарні, як промзона, яка не має жодного відношення до військової в тому числі. Тому ці заходи ми маємо вживати постійно. Ми не маємо можливість цього виключати, в принципі, так? Однак, щодо конкретної інформації, щодо конкретного теракту чи диверсії, про це мова не йдеться. Щодо вигулу собак та відповідно домашніх животних, це можна робити безпосередньо поблизу своїх відповідно домівок, не відходячи від свого там помешкання 100 чи 200 метрів. Ми для того, і в тому числі була запроваджена така комендантська година, для того, щоб люди, які планували святкувати це, якось збиратися на природі, в тому числі масово збиратися, щоб вони це робили поза містом. Тому що небезпека досить реальна і там відповідно досить серйозна. Ми щодня проводимо наради із військовими. І таких безпосередньо, ну тобто такої інформації, що у них відповідно достатньо сил, щоб провести реальну спробу вторгнення на нашу територію Харківської області, яка під контролем нашим збройним силам, або до міста Харкова, у нас такої інформації немає. Однак все одно місто Харків, Харківська область залишається перспективним напрямком для них і пріоритетним напрямком для них. І ми цілодобово фактично працюємо над підвищенням нашої обороноздатності. Це і фортифікаційні споруди, інженерні військові відповідно споруди тощо.